Привіт! Наші огляди знову з вами. Сьогодні говоримо про амуніцію. В центрі уваги – нашийники з ексклюзивними принтами «Wowdog» від торгової марки «Колар». Три ексклюзивних принти, що підкреслять вашу індивідуальність та підійдуть до будь-яких обставин. Принт листя, захисна стрічка камо та принт гроза. Усі нашийники зсередини є з чорної або білої шкіри. Нашийники яскраві, мають різні розміри, а завдяки своїй яскравості будуть до вподоби усім. До нашийників можна підібрати темні або світлі повідки в тон. Окрім того, ексклюзивність та вашу спорідненість із чотирилапим другом підкреслить серія спеціальних браслетів для господарів із тим же самим принтом. Тож, якщо песик – ваш найближчий друг, найкраще це підкреслить ось такий от специфічний та ексклюзивний Family Look. Цінуйте кожну хвилину поруч із другом і не приховуйте це від інших. Па-па!